наш сьогоднішній маршрут. Ми знаходимося, до речі, це сама велика гілка, саме велике метро в світі, саме розгалуджене. Близько 486 станцій, якщо я не помиляюсь. Ми знаходимося зараз. Зараз ми їдемо на 125-ту стріт. Потім сходимо в Columbia University, от сюди, от, я так розумію. Пройдемося по парку, по Манхеттену погуляємо. Ну, в принципі, на сьогодні, мабуть, це весь маршрут, який ми будемо робити. Більше ми не встигнемо. Район Гарлем. Зараз ми йдемо до Колумбійського університету. Американський донатс, пончик по-нашому, або пампушка, пампушка розовенька, пончик. Справжній пончик. Oh, ну і що ти скажеш? Можна спробувати? Пончик як пончик. Смачний? Добрий пончик. Дуже смачний. Питання тільки, наскільки швидко ви додаєте в возі, коли ви їх їсте. Так, ням-ням. Ням-ням. До пончика одразу з'явився Starbucks. То ми йдемо пити каву в Starbucks. О, тут прохолодненько. Тут прохолодно. Чарівний ритуал. Starbucks. Просто на вулиці. Людина стоїть і боксує. Тесте там. І ми зараз знаходимося на Малком і Ленокс. Опа, і погнав. Молодчик. Це трошки про Нью-Йорк.